Гірськолижні розваги на тлі виверження вулкана. Туристи відзняли неймовірні кадри у чилійських андах. Там прокинувся вулкан, невадозь для чильян. Стовпи темного диму здіймалися на півтори метри заввишки. Відпочивальників виверження застало зненацька. Унікальні кадри їм вдалося зафільмувати прямісінько на канатній доріжці. Місцева влада заспокоює. Каже, вулкан загрози не становить і запевняє, то лише візуально здається, що він зовсім близько. Тож туристи можуть і далі продовжувати насолоджуватися відпочинком, а заодно милуватися унікальними краєвидами.